Три авто постраждало внаслідок ДТП. Дорожня пригода сталася на вулиці Щорса. Під час зіткнення два авто пошкоджено, а позашляховий Hyundai перекинувся. На щастя, ніхто не постраждав. В усьому винна автівка, запевняє водій позашляховика. Відомо, що случилось з машиною, тому що під машиною то саме на ровному місці перевернулося, і скорость мінімальна, і нічого я не розумію. Ви ж бачите, що тут з колесом случилось. Слова водія щодо швидкості руху підтверджують і свідки ДТП. В порядку черги стояла на второй полосі, ну, в смысле, поворачувала на Комсомольську. А одна припаркована була машина стояла, Hyundai, на обочині. Ну, а этот не вписался в проезд между ними, ударил в зад машину. Своей правой стороной в левую сторону. Hyundai. І перекинувся, йшов на небольшій скорості. За попередніми оцінками інспекторів ДАІ, у автомобіля Hyundai лопнув диск та заклинуло колесо, внаслідок чого авто перекинулося. У нього розбите скло, зім'ятий дах та добряче пошкоджений капот. У двох інших автівок – пошкоджене облицювання та вмятини.